A little worries over nickels and dimes, over 9-to-5 grind. I gotta get loose sometimes. Хвилююсь, але дуже хочу побачити чоловіка. Кітя, я за цих 8 годин, що ми не бачились, дуже сильно скучив, і ти навіть не уявляєш, як я з яким нетерпінням чекаю моменту, коли зможу нарешті його обійняти. І дуже чекаю цього моменту. Ну, якби це буде вже такий вже спокій бути поруч з ним. Сьогодні настав дійсно доволі особливий день. Саме сьогодні народжується сім'я двох таких особливих і близьких для кожного з нас людей – Уляни та Іллі. Буває таке, побачиш людину і таке враження, що прожили разом цілу вічність. Та зовсім не віриться, що могло бути якось інакше. Що ми би не зустрілись та не покохали одне одного. Обіцяю бути з тобою, яких би сюрпризів не викидала нам доля. Люблю тебе, котяш. Це назавжди. Моя невід'ємна половинка. Ти мій приклад для наслідування. Ти мій сенс життя. Я тебе люблю. Мур. Сьогодні за взаємною згодою в присутності найближчих вам людей, а також ваших почесних весільних свідків, ви стали сім'єю. І від сьогодні та назавжди вас називатимуть чоловіком та дружиною!